Бігати, пройти все практично неможливо, тому що це значний об'єм інформації. І об'єм інформації за 4 роки навчання, по суті, охоплюється. Але підготуватися і здати на максимальну кількість балів все-таки можливо. Якщо такі короткі поради, то, по-перше, рекомендую вам почати з того, щоб визначити свій рівень. Для цього візьміть просто тестові завдання минулих років або тестові зошити і у максимально наближених умовах до реального тестування пройдіть ці тестові завдання. І, будь ласка, не шукайте відмовки на кшталт «я забув все» або «я зараз точно не пригадаю», просто пройдіть ці тестові завдання, і так ви побачите рівень і проблемні питання, над якими вам потрібно попрацювати, а також зрозумієте, що вам потрібно, можливо, заново повторити, а що у вас є хороша база, і ви з нею можете працювати під час складання тесту.